Сам собі режисер, художник-постановник та актор. У театрі Горького відбулася прем'єра спектаклю «Мішель». Це комедія про кохання в наші часи. У виставі йдеться про почуття, яке зароджується рівно за 7 днів. Заслужений артист України та актор театру Олександр Голубенко поставив спектакль, зіграв одну з головних ролей та навіть склав музичне оформлення. Окрім нього, на сцені і інші артисти Горького. Усі вони запрошують переглянути одну з найпозитивніших прем'єр року. Вас можно назвать режиссером хэппи-энда, да? Да. Я люблю, чтобы был счастливый конец, потому что в наше трудное время, если еще будет все трагически заканчиваться, зритель как-то будет чувствовать себя очень плохо. Человек, когда он попадает в определенные жизненные обстоятельства, он теряется, у него исчезает смысл жизни. И рядом появляются люди, которые знают, как тебе жить.